І більше не було. Він сказав, я зроблю подання на сесію, щоб затвердили ДФТГ, затвердили мене командира, і він цього не зробив. Пізніше я скасував розпорядження, то що воно, ну, трохи ми його неправильно зробили, будемо так казати. І все. Почалося у нас тоді, у нас пішли конфліктні ситуації. По-перше, вони почали патрулювати, як вони називалися, патрулювання вулиць в нічний час. А це в основному було перевірка документів і перевірка режиму світломаскування. Ну, воно просто дійшло до абсурда. Получається, вони стукали людям у ворота, там, виключить світ в хаті, виключить світ у дворі, да, допустим. Або навіть до абсурда вже, що напроти магазину у них, напроти контори їхньої, де вони зараз розположені, приходить один член ДФТГ і каже, ви закрите холодильники, там індикатори на холодильниках грають, ви закрите індикатори одіялом, бо їх видно у вікно. Ну це так, як один із случаїв. Робилося це незаконно, чому? То, що згідно положенню вони повинні були це робити із залученням працівників поліції. Ну вони робилися самі. Вони приїжджали в села, вони там, як би сказати, ну, це було ну, настільки вже вийшло трошки з-під контролю, будемо так казати. Передали на адміністрацію, передали ми на військову прокуратуру. І Мельников їздив із своїм лічним оружієм, це зброю, ну я не знаю, це більше всього, що це гладкоствольна була. Тільки, правда, вона була в розібраному, в відкритому виді зібраному, він їздив з нею по вулицях наших населених пунктів. І своїми членами ДФТГ, тож перевіряли документи у людей і знову ж таки по світомаскуванню були в них. По поводу, ну як у нас ще опять же до положення вертаюся, написано, в сільській раді повинні бути такі документи. У нас ні одного документа не було. Вони нам взагалі їх не надавали, не зрозуміло чого. Тоді вже надали, вже як почали вони писати, оце подання пишуть, виділити, просимо виділити кошти на щось. Ну ми не можемо виділити, тому що бюджетна організація і виділення коштів це буде не, ну, це буде незаконно. Це... З початком війни зрозуміло, що дуже багато, у нас 14 громад, окрім міста Кривий Ріг у Криворізькому районі. Зрозуміло, що завдання і голів громад, і депутатського корпусу, і виконавчих комітетів цих громад почали працювати вже в військовому стані. І ми розуміли, де військові районні адміністрації, де треба підсилити якусь громаду, де треба, можливо, надати допомогу, можливо, провести якісь кадрові зміни, щоб все вже працювало от, швидко, оперативно, і виконували завдання як обласного керівництва, так і президента України. От тому з початку березня вирішили допомогти Грушівській саме громади, от і привести туди, призначити туди військового радника і підсилити кадрами з районної адміністрації. От я особисто був, мені доручено головою районної адміністрації Євгеном Володимировичем Ситниченко, от представити військового радника і провести бесіду з активами Грушівської громади, зрозуміти, подивитись, які там панують настрої. От і 8 березня, от прибувши туди, я дав завдання голові громаді зібрати актив. От це депутатський корпус, керівників комунальних підзакладів, освіти і всіх таких інших. От ми приїхали туди, от побачили різні настрої, провели бесіди, але попрацювавши там з активом, побачили, що є відокремлена якась група осіб. Очолювана, потім дізналися, що це Мельников Леонід Леонідович. От, на той час він представився керівником Грушівської самооборони. От, узнали, що в цій самообороні є 30 осіб із числа мешканців громади, які на яких підставах володіють стрілецькою зброєю, саме автоматами. От, зрозуміло, що ми спробували і було, ну, це наше право і наш обов'язок з'ясувати, що це за група осіб. Тим більше, що під час проведення зустрічі вони почали, знаходячись дещо не в адекватно, не трезвому стані, погрожувати і зброєю, ну, з такими фразами, типу, кереворожання тут не будуть керувати, будемо в них стріляти. От, ми взагалі не зрозуміли в військовій адміністрації, що це за група осіб, можливо, це ДРГ. Почали з'ясували, що Мельников Леонід Леонідович, от, мешканець в минулому Грушівської громади, але вже довгий час проживав в місті Дніпрі. От, прибув туди, якимось чином отримав у місті Дніпрі стрілецьку зброю, автомати калашникові з бойовими
патронами. От, і з'явившись до голови громади, сказав, що йому буде очолювати самооборону. По завданню якихось там міфічних керівників буде захищати Грушівську громаду, йому видали зброю, і він там буде керувати. От. От, за цей час, до того, як ми вилучили цю зброю разом з військовою прокуратурою, було здійснено ряд противоправних дій, вважаю так, от, кваліфікацію, мабуть, контролюючі правоохоронні органи дадуть. Є, були заяви від громадян, з яких металобрухт забирали. Була якась, якийсь чином там конфісковано когось автомобіль конфіскований. Були ще деякі противоправні, вважаю, дії. От, вони здійснювали, ці члени цього формування, неконтрольовані якісь патрульні обходи громади, об'їзди. От. Пройшов місяць, це зброя була вилучена. От, і, ну, можна сказати, було розпущено це формування, але воно ніде не реєструвалося і взагалі не зрозуміло, що це таке було. Створення ДФТГ в Грушівській громаді – це таке питання дуже спірне, от, тому що не депутати такого рішення не приймали, і спілкуючись з ними, я розумію, що більшість з них не підтримує створення цього ДФТГ. Ні громада не підтримує цього рішення, але все-таки воно було створено. От, і почалися тут уже інші. Вже коли громадянин Мельник отримав статус командира добровольчого формування, от, він вже почав займатися перевірками, вже дійшов до комунальних підприємств, почав відвідувати бюджетні сесії і там вже планувати виділення коштів на ДФТГ, яке ще в принципі не дійшло до кінця свого законного формування. Почав втручатися в органи місцевого самоврядування, диктувати, які тарифи на воду. Ну, я дуже багато можу розповісти, тому що ми відпрацьовували ці питання. Але, в принципі, займатися не функціями, які не притаманні взагалі до добровольчого формування. Ну, вони дуже там, якби, такі умні, і в свій час, коли люди, переселенці, до нас приїхали, ніякої допомоги їм не було, я взялася, бо там були мої земляки, їм допомагати. На сьогодні вони ходять, грязі обливають і кажуть, що ми там воруємо цю гуманітарну допомогу, що ми прихильники Росії. Погрожують, не тільки погрожують, наприклад, по гуманітарній допомозі, будуть ходити перевіряти підвали, що ми якби накрали. А і це є, я була, погрожують у нас ще є комунальне підприємство «Патріот», яке подає воду технічну. І вони їм, директору, погрожували і декілька разів, тому що це в особі Мельника, в особі Романець, це є, як його, Задернюк Юра. От вони таке, вони ведуть себе як хазяїва житті. Вони не звертають увагу, що там десь хтось щось зробив. Для села вони нічого як би хорошого не зробили, а тільки отак вони колотять село, колотять людей і роблять непонятно який безлад. Ну, бачили зброю на початку, Мельников Леонід Леонідович, він привіз зброю і прямо тут, там в кабінеті, йому було, як би, на всіх він не звертав уваги і всім це ж, він роздавав зброю своїм, от він, вони, як би, в нас спочатку, коли от таке сталося, в нас зробили, ми організували територіальну оборону. І туди входили навіть наші хлопці із наших, ну, всі, хто бажав захищати село от цього всього. Ну, вони вибрали всіх своїх, на тих, які люди нормальні убрали, а вибрали тільки своїх. От їм роздавали зброю. В основному там зброя була, там були наркомани, алкаші, от така в них. Ну, були там і непогані, ну, багато було наркоманів. А то вони весь час, вони, ну, по селі не можна, в 9 часов, 8 годин вже як темно, вже по селі йти не можна було, бо вони їздили, погрожували всім. Що не можна, ви повинні сидіти. Одна комісія, як би сказати, завжди ведеться аудіозапис. Для того, щоб потім не було у нас ніяких недомовок і недоговорів по поводу даного бюджету. Цей раз ми навіть відеозйомку вели для того, щоб у нас, коли приходять такі інциденти, приходять такі люди якби на нашу бюджетну комісію, щоб таких скандалів у нас не було, щоб ми могли потім це доказати лі правоохоронним органам, ліби, ну, де-то, хоч, скажімо так, хоча б пожалуватися, тому що є блокація, конкретна блокація ради, блокація бюджетної комісії, тому що требуються кошти. От даний уривок, я можу навіть послухати, де командир ДФТГ Мельник Леонідович конкретно говорить на
навіть критикує нашого президента. Я собі в клубі поставив. Так а зачем спить? У мене тричі разом таймер ставиться, ключі виключили. Більше половини дня. Але проще спросити все-таки мнення спеціаліста. Ми вже вибрали. Ми вже вибрали клоуна, який керує государством. Ми вибрали це саме непонятних спеціалістів, які керують государством. Дайте мені сказати, будь ласка. Я думаю, тут уже все зрозуміло. Звертаються вони до нас з багатьма питаннями на бюджетну комісію для того, щоб ми виділяли їм кошти. Спочатку там якби як матеріальну допомогу по 10 тисяч гривень, хоча їх там 33 чоловіка було, це нам треба з бюджету було витягнути 330 тисяч гривень. Я вам просто кажу так, як воно є, ну це раз у місяць, грубо говоря. Де нам набрати таких, у нас бюджет, ну взагалі у нас громада 6,5 тисяч чоловік, у нас бюджет дуже маленький. Тому таких коштів у нашій громаді немає. Це перше. Друге, якби ми створювали цю громаду, чи цю ЦДФТГ, наприклад, то ми б, якби була пропозиція, ми б сіли, поговорили, подумали, там, наприклад, скільки нам треба людей в ДФТГ? 33? Ми тянемо 33, значить беремо 33. 5 чоловік, значить 5 чоловік. Це ми могли б, якщо б ми створювали їх і розглядали це питання, воно було б вирішене. У нас цього питання ніхто не запропонував. Коли приходив, у них є командир Мельник Леонід Леонідович. Коли він приходив на бюджетну комісію з цими пропозиціями про виплати їм цих коштів, я задавав питання, а чому ви іменно 33 чоловіка? Чому не 50? Вони могли 50 собі привезти, півмільйона треба було знайти нам коштів. Де нам їх взяти? От заходяться в бухгалтерію, вимагають з них також наші статки, наші баланси. Ми їм кажемо, що немає коштів у нас. Вони приходять, а у вас є там, типу, на цьому, на освітній субвенції є кошти. Давайте отут перекидайте на програму, створену для територіальної громади, тобто для тероборони, перекидуйте отут і платіть їм з тої програми, платіть їм кошти. Навіть таке навіть звучить. Як ми можемо з освітньої субвенції, виходить, ми повинні забрати у дітей, виплати зараз сюди зробити. На, як би сказати, не створену до кінця ДФТГ. Бусік. Вилізли люди з автоматами. Якби, ну, ми, понятне діло, що перелякалися. Я не знала, хто це був, во-первых. Ну, я не знала навіть, що можна тут подумати. Понятне діло, що перелякались дуже сильно. Ми з дівчиною якби стояли трошки в сторонки, вони підійшли, почали ж розпрашувати, що ви тут робите, де, ну, типу, пред'являєте ваші документи. Ми мовчки дали їм свої документи, тому що ми не знаємо, ну, хто це, що вони хочуть від нас. Вони пофоткали наші документи, і хтось із хлопців спросили, а ви можете свої документи показати? А вони сказали, типу, хто ви такі, щоб ми вам ще свої документи пред'являли?